Кохання у нашому місті, звичайно, триває вічно. А отак ця від нашого радіо з такою назвою завершилася. Організатори підбили романтичні підсумки. Цілий місяць учасники надсилали фотографії кохання на тлі відомих і улюблених краєвидів Дніпропетровська. І ще один критерій відбору – недоторкані світлин, тобто ніякого фотошопу. 30 березня 10 закоханих пар зібрали у ресторані «Гараж». Для чого? Дивіться далі. Самое ключевое слово – любовь. Без нее ничего в этой жизни не делается. Вот, наш и город, естественно, вот все эти слоганы слились воедино в это проведение этой акции. Этот конкурс длился с 20 по 20 число, потом мы неделю мы связывались с ребятами. Очень важно было определить подлинность фотографии. Журі одразу визначило 10 пар переможців, які далі будуть змагатися за суперприз – вечерю у ресторані та на продовження романтичного настрою – люкс-апартаменти у готелі. За одну минуту назвати 20 комплиментов Дарью. Вы готовы? У вас є 3 секунди на підготовку. Розіграш відбувався всліпу таким чином, щоб усі 10 пар були з подарунками. А сувеніри для закоханих приготували різні та оригінальні. За таку прихильність учасники відповідали щирістю. Від кожної пари прозвучала історія знайомства. Було це дуже цікаво. Вийшло так, що одним утром я зі своєю подругою, з своїм другом, вийшли поіграти в теніс. Залишилося визначити лише 3 суперфіналістів. Та учасники зізнавались, неважливо, чи виграють вони головний приз, бо вони вже переможці, бо знайшли своє кохання. Во-первых, це взаємоподдержка. Во-вторых, взагалі тепле времяпрепровождення, совместні ужини, поїздки. Просто хорошо вместе. Для мене, в першу чергу, вона взагалі щось не бувало в моїй житті. Возникла, як от кажуть, любов з першого погляду. У мене є фотографія, там, де ми з моїм любимим сидимо на набережній. І вирішила я її відправити. Ну, вона мені напоминає приємні моменти в нашій житті. Я взагалі узнав останній момент, чесно скажу. Вона не розказувала, не предупреждала. За лічені хвилини знайшли своїх власників і суперпризи. Кохання у нашому місті закінчилось, та це лише про акцію, бо нарешті весна. А отже, все лише починається. А наше радіо обіцяє ще багато цікавих конкурсів. Адже бути акумулятором позитива дуже приємно. Олена Литвиненко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.